Доброго дня! В ефірі Суспільного мовника «Поділля Центр», випуск новин, студії ведуча Світлана Поробок. Жителі Гвардійського Хмельницького району вшанували пам'ять євреїв, загиблих під час погрому 18 лютого 1919 року. За словами представника Хмельницької іудейської релігійної громади Семена Мільмана, гайдамаки війська Івана Семисенка після погрому в Проскурові дісталися Фельштина теперішнього Гвардійського, де порубали шаблями третину єврейського населення. Юноши и девушки, стариков и младенцев, которые убиты были с ужасной жестокостью там, где жили они. В Фельштине погибло 450 человек. В Фельштині 450 людей вони зарубали шаблями, найменшій дитині – півтора роки. Їх всіх порубали на смерть. Є цілі списки сімей, де було по четверо, по п'ятеро дітей. Ще 180 людей були скалічені і за деякий час 100 з них померли від ран. Всі разом – це близько 600 чоловіків, жінок та дітей. Це третина єврейського населення Фельштина. Тут війська Семисенка ще й грабували. В Проскурові в них не було такого наказу тільки вбивати. А тут скільки зґвалтувань було, скільки награбовано. Зараз у Гвардійському, каже Семен Мільман, немає жодного іудея, і відновити єврейську громаду вже неможливо. А 100 років тому в селищі проживало 2 тисячі євреїв із 3 тисяч усіх жителів. Вони були ремісниками та торговцями, власниками понад 20 мануфактур. Їх винищили війська Семисенка, каже директор Гвардійського НВК Юрій Федоров, за підтримку більшовицького режиму. Це колишнє іудейське кладовище села Фельштин Хмельницького району. Тут і захоронені жертви погрому 1919 року. Тут був іудейський цвинтар, і тут, каже Юрій Федоров, справедливо було встановити пам'ятник загиблим під час погрому. Тут трошки більше були пам'ятників, яких можна було бачити, але час бере своє. 41 рік відбилося. Моя мрія – відновити, створити пам'ятку і перш за все зробити меморіал пам'яті про невинно вбитих і пам'ять про той народ, який довго проживав на цій землі. Настоятель парафії Римо-католицького храму Святого Войцеха в Гвардійському отець Петро Глувка зібрав дані про погром, загиблих під час погрому та українців чи поляків, які намагалися врятувати євреїв від шабель гайдамак. Такі приклади не поодинокі, каже отець Петро. Священик написав та видав про це брошуру «Століття жертв від Проскурова і Фельштина до Небесної Сотні». Я просто розмовляв зі старожилами, питав їх, як вони, ну вони передусім згадували Другу світову війну, але хтось там, деякі люди, щось пам'ятали, що було 100 років тому. На мітингу представники фонду Хеседбеш зачитували спогади євреїв, які вижили після погрому та емігрували до західних країн. А теперішні жителі Гвардійського запалили свічки пам'яті та помолилися за вбитих. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини «Поділля Центр». Понад 3,5 тисячі паперових янголів школярі хмельницьких навчальних закладів розвішали навколо пам'ятника Героям Небесної Сотні та Янгола Скорботи. Про це розповідає координаторка тихої акції «Ангели пам'яті» у Хмельницькому Ірина Бачинська. Каже, п'ята всеукраїнська акція приурочена до річниці розстрілу активістів на Майдані Незалежності в Києві. Хмельницький до тихої акції долучився вперше. Умови акції були такі, що ангели мають бути з білого паперу, тому ми будемо використовувати саме паперових ангелів, але скільки їх, ви можете бачити і самі. Акція визначена один день, 18 лютого, сьогодні. Якщо погода дозволить, то ангели побудуть трішки на вулиці, якщо ж погодні умови спортяться, звичайно, що ми приберемо. Від сьогодні до 23 лютого у Хмельницькому мешканці 26 будинків на вулицях Заводська, Кам'янецька, Гагаріна, Старокостянтинівське шосе, Львівське шосе, Молодіжна, Прибузька, Гарнізонна, Хотовицького, Трембовецької, Трудова та Іподромна частково залишатимуться без газопостачання, повідомляє керівник сектору зв'язків з громадськістю та ЗМІ ПАТ «Хмельницьгаз» Леся Андрейко. За її словами, там проводитимуть профілактично-технічні роботи та встановлюватимуть нові газові лічильники. Леся Андрейко каже, номери будинків можна дізнатися на сайті «Хмельницьгазу». Оркестр Головного управління Нацполіції Хмельницької області разом із колегами з Донецької області перебувають на гастролях у Німеччині, повідомляє керівник сектору комунікації поліції Хмельницької області Інна Глега. Поліцейський оркестр виконує твори українських класиків, військові марші та світові рок-хіти. Диригує хмельничанин Володимир Сидорчук. Доповнюють виступи, хореографічні постановки дитячої студії академічного ансамблю пісні і танці «Козаки Поділля». За словами Інни Глеги, поліцейський оркестр виступив у Кельні, Веспарі, Кемпені, Брауншвейгу, Штутгарді та Гамбурзі і мають виступити ще в 10 містах Німеччини. Керівник Віктор Шейда повідомив, на гастролі їх у минулому році запросили організатори фестивалю «Мюзик Парейд», в якому оркестр брав участь.
Півсотні спортсменів змагалися в Хмельницькому на чемпіонаті обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» з тхеквондо ВТ. До участі запрошували юнаків та дівчат двох вікових груп, а також кадетів та юніорів. Розпочинають змагання молодші юнаки, хлопці 2008 та 9 років народження Андрій Христич зі Старокостянтинова та Матвій Шикін з Хмельницького. Перемагає Матвій Шикін. Супротивник дуже сильний. Я дуже перед цим боєм боявся, що я програю, але виграв. У другому поєдинку Матвій поступився. 9-річна Аня Калугіна з Хмельницького каже, розраховує перемогти в змаганнях та потрапити на всеукраїнські старти. У мене сьогодні один поєдинок, і я б'юся з Катериною, якою я билася прошлого разу на змаганнях. Сергій Пісоцький каже, для молодших юнаків та дівчат ці змагання – перевірка їхніх сил. Старт для того, щоб ми могли продивитись наших спортсменів, в якому вони зараз стані. Для того, щоб убрати помилки і йти вперед. Заступник голови Хмельницької обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» Геннадій Домбровський каже, на змаганнях грає роль як фізична і технічна підготовка спортсмена, так і його моральне налаштування. За його словами, дітей треба активніше залучати до занять спортом. На сьогоднішній день їхнє головне завдання – це, звичайно, перше – поменше сидіти в інтернеті, тому що я розумію, що діти повинні бути обізнаними. Але на першому місці все-таки повинно бути здоров'я. А здоров'я треба закладати в юному віці завдяки заняттям спорту. Одні змагання замінюють 10 тренувань, каже президент обласної федерації тхеквондо ВТ, заслужений тренер України Сергій Пісоцький. За його словами, невдовзі в тхеквондистів два важливих всеукраїнських змагання. Тому в області намагаються влаштовувати змагання раз або двічі на місяць, аби спортсмени могли підготуватися належно. Старт перед дуже серйозним стартом – це чемпіонат України, який відбудеться 20 березня. До цього, що ми зробимо два старти школи спорту в Києві обов'язково і Combat Games, це нові змагання, це відбір на всесвітній Combat Games, який відбудеться літом. 14-річний хмельничанин Микита Вільчук готується і до чемпіонату України, і до всеукраїнських змагань Combat Games. Спортсмен каже, у тхеквондистів Хмельницької області є реальні шанси перемогти. Так, і дуже великі. Краще в Україні, я б навіть сказав. Троє спортсменів Хмельницької області увійшли до складу резервної збірної України з тхеквондо. Микита Вільчук каже, за це право йому треба було боротися. Я став чемпіоном етапу Кубку світу, це в Ризі. Друге місце зайняв на чемпіонаті України. У мене були дуже важкі бої, було 5 боїв, і в п'ятому я, на жаль, програв. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини Поділля-Центр. Два золота і бронзу здобули хмельницькі кіокушинкай-каратисти на чемпіонаті України в Одесі, повідомляє тренер з кіокушинкай-карате Іван Шимків. Майстер спорту міжнародного класу Альона Вересняк стала чемпіонкою серед жінок у ваговій категорії до 50 кілограмів. Майстер спорту України Олександр Тимець виступав серед чоловіків у категорії 65-75 кілограмів та переміг. Юніор Микола Дзенюк брав участь у розділі ката та посів третє призове місце. За словами Івана Шимківа, Альона Вересняк та Олександр Тимець увійшли до складу збірної команди України та готуватимуться до чемпіонату Європи. Ці змагання відбудуться 11-15 квітня у столиці Литви. Фінальний і переможний поєдинок майстра спорту Олександра Тимця ви зараз можете бачити. Ми на цьому з вами прощаємося. Більше новин у наших вечірніх випусках. До побачення.